Дорогі браття і сестри, цьогоріч ми відзначаємо найбільше християнське свято – Воскресіння Ісуса Христа в особливих умовах. Сьогодні весь світ зіштовхнувся з невідомою загрозою – це вірусне захворювання. Ми бачимо, які наслідки цього захворювання. Які б у кого думки не були щодо походження цієї вірусної хвороби, заходів і всього іншого, справжнім є те, що загроза захворіти, втратити здоров'я і навіть життя є сьогодні реальною. Ми маємо проявити відповідальність і проявити любов до ближнього, що є індикатором нашої духовності і віри, справжньої віри в Бога. Це ставлення до свого ближнього. Тому ми маємо вберегти сьогодні і наших лікарів, і людей, які є у групі ризику, людей старшого покоління, людей зі слабким імунітетом від цього захворювання. Я звертаюся до усіх вірян залишатися на світле Христове Воскресіння у своїх домівках і так святкувати це величне свято. Коли сатана спокушав Господа Ісуса Христа у пустелі і приводив йому цитати зі Святого Писання про те, що Бог до кожної людини приставив ангела, який буде слідкувати, щоб нога не спіткнулася об камінь, і пропонував Спасителеві скочити з храму Єрусалимського, Господь йому відповів, також у Писанні написано «Не спокушай Господа Бога твого». Тому я закликаю сьогодні усіх залишитися у своїх домівках, долучившись до нашого богослужіння через відеотрансляцію. Ніякі спокуси, ніякі проблеми не можуть похитнути справжньої віри в Ісуса Христа, тому що справжня віра – це любов до Бога, любов до ближнього, і вона стоїть на фундаменті, на камені міцної надії і довіри до Бога. Я вірю, що прийде час, і ми подолаємо усі ці виклики і проблеми. Ми маємо стати сильнішими, ми маємо стати більш відповідальними, ми маємо зробити переоцінку нашого світогляду, ми маємо поставити на перше місце духовні цінності, любов, віру, милосердя, служіння ближньому, і все у нас буде добре. Я вітаю усіх вас з прийдешнім святом світлого Христового Воскресіння. Господь Ісус Христос, проявивши любов, найбільшу любов, яка виявлена у смерті добровільній на Христі, став переможцем цієї смерті. Він дав нам надію на вічне, блаженне життя. Тому вітаю усіх вас з цим радісним святом. Христос воскрес! Воістину воскрес!